Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2021 позаду. І саме на часі підбити підсумки проміжної сесії. І саме про це ми сьогодні спілкуємося з директоркою Департаменту освіти і науки, молоді і спорту Закарпатської обласної державної адміністрації Мар'яною Марусинець. Вітаю! Я теж вас вітаю. Дякую, що ви цікавитеся такими питаннями, які дуже є на часі в освіті. І особливо це питання, яке стосується ЗНО. Ну, давайте почнемо зі статистики. Які предмети і скільки учнів цьогоріч здавали зовнішнє незалежне оцінювання? Цього року здавало 13034 особи були зареєстровані. Якщо взяти в порівнянні з минулим роком, то це було 12834. Тобто, за статистикою, цього року ми маємо більше трохи учнів і сподіваємося, що ці учні успішно написали і вони стануть абітурієнтами наших вишів, закарпатських вишів, Національного університету, Мукачівського державного університету, ну і, звичайно, Угорського Закарпатського університету, оскільки так само приймали участь і учні із угорськомовних шкіл. Якщо брати в розрізі предметів, то, звичайно, здавали хімію, німецька мова, іспанська мова, англійська мова, французька мова, математика, українська мова і література, географія, історія України, фізика, біологія. Оце такий перелік, який наші учні в цьому році складали цю атестацію. Ну, я хочу їх привітати, тому що це дуже складний етап у їхньому житті, але вони молодці, вони справилися. І, користуючись нагодою, хочу подякувати вчителям-предметникам, які готували учнів для того, щоб вони успішно. А я сподіваюся, що успішно вони таки будуть. І в нас будуть і 200 бальників, на яких ми чекаємо, і голова державної адміністрації, пан Полосков, буде вручати їм відповідні нагороди. Тому сподівання є. І я знаю, наскільки цього року відповідально, тому що я мала розмову з учнями 11 класів, не багатьма, але мала, наскільки вони відповідально віднеслись до цього етапу випробовування. Крім того, цього року було і пробне випробування. Воно дало можливість їм психологічно зняти ці бар'єри. Це дуже важливо для учнів, коли вони вже технічно побачили, як це, відчули себе, побачили, що цю відповідальність, перш за все, і те, що вони можуть справитися з цими завданнями. Це великий плюс. І я думаю, що далі буде така компанія, яка надасть можливість їм і на наступний рік, оце пробне випробування вже тим, хто буде наступний рік здавати цю сесію зовнішнє незалежне тестування проходитиме, так, такий бар'єр зняти. А щодо організації самого процесу оцінювання, хто був задіяний, в якій кількості? Ну, звичайно, в Закарпаття завжди в перших таких рядах, і ми маємо таку позитивну, ну, оцінку діяльності наших і педагогічних працівників, які задіяні в цьому процесі, і медичних працівників, так, з боку основного центру, який надає послуги для організації цього процесу. Ну, в цьому році 3459 педагогів або уповноважених осіб прийняло участь у цій атестації учнів 11 класів. Із них 116 медиків. Було організовано 58 пунктів. Ну, 58 – це така якби маленька цифра, але задіяно майже 986 аудиторій. Вони були всі оснащені, підготовлені, як технічно, як санітарними вимогами, так і повністю забезпечені тими необхідними медикаментозними устаткуваннями, якими має бути організовано з боку дотримання всіх ковідних таких моментів. Тому було завчасно в цих всіх пунктах представлені засоби, які дали можливість провести без зриву таку акцію. А які особливості цьогорічної кампанії, можливо, якісь труднощі були у Закарпатті? Особливості полягали в тому, що цього року всі абітурієнти, вірніше, всі наші учні мали можливість, ця особливість, на яку я вже звернула увагу, так, пробно пройти оце тестування одне за їх бажанням.
Це великий плюс для них. Так? В чому є ризики? Ризики в тому, що, як практика показує, і того року, і позаминулі роки, і цього року були вилучення. Якось ми не доводимо ще, ну, напевно, це треба більше керівникам закладів освіти, вчителям, предметникам більше увагу звертати на те, що учні, якщо вони готуються, вони знають, так, то інші якісь засоби їм не потрібні. Вони мають йти вільно на ці випробовування, без якихось шпаргалок, от, наприклад, мобільних телефонів чи якихось наушників. Тобто ці додаткові засоби, навпаки, їх блокують і десь не дають можливість так розкритися, тому що вони знають, а є якийсь допоміжний засіб, і цей допоміжний засіб їм обов'язково має допомогти. Але цей допоміжний засіб якраз і блокує всі їхні якість і їхню успішність. І тому було цього року 8 вилучень. Того року було 11 таких вилучень, цього року вже менше, і сподіваємося, що вони почують, і вчителі-предметники будуть з ними працювати, і ясно, і репетитори будуть працювати в тому сенсі, де надавати їм впевненості в тому, що вони можуть успішно це зробити. Оце я вважаю такий якби ризик для самих учнів, тому що вони, як вилучаються з цієї предмету, звісно, що вони потім втрачають і можливість себе реалізувати в майбутньому, в тій професії, на яку вони налаштувалися. А це шкода. Так, тому що це є доля дитини, доля їхня. Тому вони мають зрозуміти і розраховувати на свої сили і бути впевнені. Труднощі, ну, в цього року ми не відчували з огляду. Підсумки ми будемо проводити пізніше, так, як вже буде визначені результати, тому що результати тільки є з одного тільки предмету, будуть і всі результати до 30 червня. Повідомлені, і ми ж будемо знати за результатами, за їхніми аналізами, які могли бути труднощі. Чи це могли бути труднощі? Особливо це стосується угорськомовних, так, учнів, які, крім української мови і літератури, мали те зошити і в перекладах. Так, може бути, десь технічно був переклад неправильно зроблений, або може учні не зорієнтувалися вчасно. Тобто ці всі питання, а ми будемо проаналізовувати спільно із центром, так, з центрами, які українським центром оцінювання якості освіти, будемо над ними працювати для того, щоб на наступний рік уникнути таких проблем і щоб таких ризиків у нас не було. А коли очікувати оприлюднення результатів знову? Останній результат буде 30 червня з географії. От завтра, наприклад, 18 червня, так, ми вже оцінювання отримуємо з іноземної мови. Перший був з географії, з хімії. Другий – це буде з іноземної мови. Там самий великий відсоток, наприклад, 86,4% учнів заявили потребу в тому, що вони хочуть скласти англійську мову, тобто іноземну мову. Це дуже високий відсоток. Якщо ми візьмемо, наприклад, з предмету математики, де всього було тільки 15,2. Тобто, бачите, інтерес до вивчення іноземної мови і те, що це запитаність така велика є в знанні іноземної мови, і вона є на всіх вступних пробуваннях, де вони будуть здавати, так, то, звичайно, такий відсоток ми отримали. Пізніше буде, наприклад, 22 червня будуть мати результати з математики, з української мови до 25 червня очікуємо таких результатів. Результати біології, українську мову. І останній результат – це буде 30 червня. І хочу зробити таке застереження для наших учнів і їх батьків. Від дня опублікування останнього результата впродовж 5 днів, через 5 днів, 5 днів вони можуть подавати на апеляцію, так, але тут треба теж зважити, що апеляція може принести і до позитиву, і апеляція може привести і до негативу. Тобто може бути в бік отримання більшості балів, а може бути і в бік з меншості балів. Тому треба дуже помірковано віднестися до апеляції будь-якого предмету, який вони хочуть апелювати. Так? Вони мають чернетки свої, вони можуть порадитися своїми вчителями, предметниками, вони можуть порадитися із репетиторами, які їх здійснювали підготовку, чи вартує здійснювати таку апеляцію. Тому що іноді буває через технічні якісь помилки, буває іноді через хвилювання, буває через те, що учень не встиг просто дописати, так? І вважає, що він це зробив.
Тому що десь це і є стресова ситуація, так, для них. Вони переживають, і це хвилювання може не зафіксувати механізм в пам'яті, чи я це зробив, чи я це не зробив, чи я там кому поставив, чи я там, наприклад, той ноль дописав, чи не дописав. І це може потім, звісно, привести до якихось такого, ну, не дуже втішного результату, на який вони очікують. Тобто треба дуже зважити на цю апеляцію. Звісно, що треба відстоювати свої інтереси, свої знання, впевненість в цьому, так, я за, але помірковано. Чи передбачена додаткова сесія? А так, звісно, додаткова сесія передбачена. І, після того, як розпочалися 25 травня, у нас перший почався предмет, який вже проходили учні зовнішнє незалежне тестування, було розпочато додаткове. Так, для тих учасників, які мали деякі проблеми. Проблеми, вони в першу чергу зв'язані тільки з здоров'ям. І ті, які мали такі, будуть мати відповідно підтвердження про те, що вони дійсно перехворіли, були власне серйозні проблеми, зв'язані із станом здоров'я, так, то до 29 червня практично, вірніше, з 29 червня до 14 липня включно буде відбуватися оця додаткова сесія. Так, наразі вже завершена механізм проведення реєстрації для цих учасників додаткової сесії. І додаткова сесія буде відбуватися в місті Ужгороді. Так? З усіх дисциплін виняток складає тільки іноземна мова, так, тестування з хімії і фізики, які будуть відбуватися на території Івано-Франківська. Так, всі решта предмети будуть в Ужгороді. Я ще раз наголошую, тільки хімія, фізика, французька мова буде відбуватися в Івано-Франківську. Чому? Тому що в нас немає дуже багато тих учнів, які виявляють бажання якраз з цих французької мови, наприклад, з фізики і хімії. Тому цей центр буде організовано так, в Франківську. Окремо варто зупинитися на магістрах. Що для них передбачено? Так, магістри, так, це дуже слушно, тому що вже поспіль кілька років здобувачі вищої освіти бакалавр складають іноземну мову. Так? І вже практично завершилася реєстрація осіб, які здаватимуть вступні такі іспити до магістратури, так, у формі ЗНО. Розпочинається така кампанія з 30 червня. Так, вони 2021 року, і де вони будуть складати єдиний вступний іспит з іноземної мови, так, на всі спеціальності. І така кампанія буде до 2 липня 2021 року, тобто з 30 по 2 липня. Єдине фахове вступне випробування буде іще для спеціальності правничих фаху. Правничого фаху вони не одне складають, а складають два. Тому хай вони звернуть на це увагу, тому що якщо вони не складають оце випробування для правничих спеціальностей, тоді вони не мають права вступати в магістратуру за цим напрямом. І ще хотіла сказати про те, що цього року, на відміну від інших років, так само була звернена увага для учнів, які угорськомовних, руменомовних і так далі, які мали всі підготовлені зошити, переклади для того, щоб могли ефективно скласти, якісно скласти зовнішнє незалежне тестування з предметів, я кажу, крім української мови, українська мова та література. Дякуємо вам за таку змістовну розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю», попереду ще багато цікавого.